Вітаю в ефірі 33-го телеканалу. Інформаційний випуск новин. Сьогодні Україна разом з усім світом відзначає 8 травня як День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-45 років. Детальніше про головні події на Хмельниччині дивіться за мить, тож не перемикайте. Вперше в історії держави Україна нині відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Адже саме 8 травня, 79 років тому, акт про беззастережну капітуляцію Вермахту набув чинності. Відтоді світ вшановує усіх полеглих від безжалісного вторгнення німецького рейху. Це чиста історія, без ідеологічних домішок, які десятиліттями нам нав'язували ті, хто згодом пішов по гітлерівських слідах. Ця дата символічна для українців й дає надію, якщо тоді ми перемогли нацизм, то зможемо здолати і рашизм. Сьогодні в усіх куточках Хмельниччини лунали промови із одним сенсом – пам'ятаємо, шануємо, здолаємо. Сьогодні Хмельниччина, як і вся Україна, відзначає 79-ту річницю закінчення Другої світової війни. Нинішній день – це про пам'ять, про страшну ціну, адже лише в нашій області були розстріляні та закатовані майже 500 тисяч мирних людей і військовополонених. Населення області зменшилося більш ніж на 30% від його довоєнної чисельності. Десятки сіл були знищені, спалені, стерті з лиця землі. В 1945 році цивілізований світ переміг гідру нацизму. У 2024-му ми боремося з гідрою рашизму і дякуємо нашим партнерам за підтримку, за допомогу в цій кривавій війні. Вічна пам'ять усім загиблим, вічна слава нашим захисникам. Перемогли нацизм, переможемо і рашизм. Цієї ночі ворог атакував енергетичну інфраструктуру країни. В «Укренерго» повідомили, в системі виник дефіцит електроенергії, тому з 18 до 23.00 можливе відключення світла по всій Україні, зокрема й на Хмельниччині. Чергова масована атака агресора на енергетичну систему дуже сильно вплинула на її стійкість. Так, 8.05.2024 року з 18 до 23 години вводиться графік обмеження потужності для непобутових споживачів. Просимо сильно населення допомогти стабілізувати енергосистему України шляхом обмеження споживання електричної енергії в години ранкового та вечірнього максимуму. Це з 7 до 10 ранку і з 18 до 23.00. Заходами обмеження є перенесення режиму роботи енергогенних приладів на нічний час, раціональне використання, почергове використання приладів, вимкнення зайвого освітлення, ну і сам режим економії електричної енергії. У випадку надходження додаткових розпоряджень від Некоденерго про застосування графіків обмеження або графіків аварійних відключень, дана інформація буде офіційно висвітлюватись на інформаційних ресурсах товариства. Плюс один до патріотичних колекцій філателіїв. У Хмельницькому поблизу нового розташування 5-го відділення Укрпошти на вулиці Героїв Маріуполя 5 спецпогасили поштову марку «Руський воєнний флот» до дна. Це продовження серії з 2022 року «Руський воєнний корабель «Іди на». На марці зображені російські кораблі, які пошкоджені, які знищені і стали великою втратою для російського флоту. Але на марці є дуже цікава деталь. Це наша ціль – фрегат «Адмірал Макаров». Ми віримо, що зможемо. І цей корабль теж піде на дно, як і всі ті, які зазначені на цій марці. Автором ескізу марки вкотре став Віктор Грудаков, який створив усі попередні наліпки із відомої серії. Присвячена вона нашим героїчним збройним силам та їхнім спецопераціям проти російського флоту. Два роки назад здавалося, що якщо не домовитись з москалями про те, що вони дозволять якимось кораблям плавати, нічого плавати взагалі не буде в Чорному морі. Але за два роки ситуація дуже і дуже серйозно змінилася. Ворог боїться Чорного моря. Ми всі віримо, що прийде час, коли ворог буде боятися і Азовського моря. І ми всі віримо, що дуже скоро прийде час,
коли ворог покине територію української держави. Укрпошта традиційно приурочує погашення своєї нової поштової марки до пам'ятної дати. Сьогодні це День пам'яті і примирення. Велика подяка Збройним силам України, силам оборони і безпеки за те, що вони дійсно знищують Чорноморський флот. Тираж поштових марок – 1 000 000 примірників. На одному листку їх 4. Традиційно випустили й конверти, а додатково 1000 екземплярів колекційних рамок. Рамочка і в рамці 3 блоки з відбитком штемпеля «Перший день». Тобто, в принципі, дуже дійсно цінна річ. 1000 примірників, 1000 таких рамок випущено Укрпоштою. Вартість рамки – 1500 гривень. Однак така ціна через благодійну мету – 1000 гривень від вартості спрямовується на закриття збору для придбання машини механізованого розмінування. З кожної проданої рамки Укрпошта буде передавати в фонд, який створений для того, щоб придбати машину механізованого розмінування для ДСНС України. Дарія Курнос, Вадим Гловацький. Новини. 33 канал. Німецька спадщина в історії України. У Хмельницькому обласному художньому музеї відкрили виставку картин етнічних німецьких художників. Відвідати експозицію можуть усі охочі впродовж цього місяця. Таке просторове наповнення експозиції – це, власне, живописні та графічні роботи. І якщо робити, власне, нахил, не можна сказати, що вона має одну, ну, в принципі, однорідну тематику, тому що ви тут можете побачити і залишки типової німецької архітектури, тобто це кірхи по ряду українських міст, а також насичені повітряні пейзажі, власне, які зображають Україну. Крім того, крізь оце світле, таке потужне, позитивне наповнення виставки, тут є, власне, і трагічні сторінки в долі етнічних німців, які проживали на території нашої держави. Родзинкою виставки є те, що тут представлені художники як професійного рівня, власне, художник Руф, який в просторах виставки є одним з найвідоміших, визнаний не тільки в Україні, а далеко за її межами, і відзначений не одною медаллю та відзнаками світових мистецьких конкурсів, але й художники-аматори. Власне, наприклад, на відкриття завітав один з авторів роботи Петро Олексєєв, який мешкає у нашому місті, і в товаристві німців, і в товаристві митців він широко відомий. І от, власне, цей художник пише не тільки історію краси, а, власне, одну з історій оцієї страшної моральної етичної депортації. На Хмельниччині наркоторговець, у якого виявили 0,5 кілограма синтетичних наркотиків, намагався відкупитися від поліцейських. Подія сталася в лісовому масиві Шепетівки. Дільничні помітили чоловіка, який поводився підозріло, тому правоохоронці вирішили перевірити його документи. Той, у свою чергу, спробував утекти, однак його наздогнали і затримали. Тоді зловмисник намагався відкупитися від поліцейських та запропонував їм хабар у 10 тисяч гривень. Під час огляду затриманого слідча оперативна група виявила у нього поліетиленові пакетики з білою крестилічною речовиною, загальною вагою близько 0,5 кілограма. Експертиза показала, що це амфетамін та особливо небезпечний синтетичний наркотик. Слідчі Шепетівського райуправління поліції оголосили 34-річному шепетівчанину підозру. За скоєне йому загрожує до 8 років ув'язнення. За результатами Київського міжнародного інституту соціології, 82% українців не довіряють московському патріархату, 68% вважають, що її потрібно заборонити, та лише 12% вважають, що в її діяльність не потрібно втручатись. Що думають хмельничани? Ну, не підтримую, тому що війна. Я теж підтримую. Гімн міста тут – ФСБшна організація, яка не потрібна в Україні. Ну, я вірю в Бога, звісно, заборона. Навіть не знаю, як точно відповісти на це питання. Ну, я за українське, звісно, щоб було в нашій країні українське, відроджувалося. Я не підтримую московський патріархат ні в якому разі. Ну, я то взагалі не ходжу до церкви, до православної. Звісно, тому що вони повинні бути там, де вони є, росіяни. Будь ласка, в Росію. В Україні повинно бути тільки український патріархат. Це так. В Росії ж немає українського. Немає. Значить, в Україні не повинно бути російського.
Погода на 9 травня. На Хмельниччині буде мінлива хмарність, без опадів. Вітер східний, 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від плюс 2 до плюс 7 градусів. На поверхні ґрунту заморозки 0-3 градуси. Вдень 14-19 тепла. У Хмельницькому вночі 3-5 градуси із позначкою плюс. На поверхні ґрунту заморозок 0-2 градуси. Вдень 16-18 тепла. Такими були новини середи. Слава всім, хто б'ється за Україну. Слава усім нашим героям різних часів, яким ми однаково завдячуємо нашим життям. Більше інформації дивіться та читайте на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.